В цій ситуації ми бачимо величезну мужність українського народу. Ми також побачили провідну роль багатьох людей, особливо президента Зеленського, який став справжнім лідером в ці вирішальні часи. Для нас велика честь, що президент Зеленський висловив готовність звернутися до парламенту з Києва. Вітаємо вас, пане президенте. Дуже дякую. Вітаю вас, пане спікере. Маю велику честь сьогодні і можливість звернутися до вас. Вітаю також пані прем'єр-міністра, депутати Рейхстагу у Швеції та члени уряду, шведські народи. Зараз у світі синьо-жовтий прапор, мабуть, найбільш популярний. Саме ці кольори асоціюються зі свободою. Це так, для різних людей на різних континентах і, звичайно, в Європі. Синьо-жовті кольори національного прапору – це не тільки про Україну, це і про вас, про Швецію. І очевидно, що це не співпадіння, це доля, бо ми однаково за свободу, ми однаково за мирне життя, ми однаково за повагу до кожної людини. Ми однаково за справедливість і однаково за турботливе ставлення до природного світу, в якому живемо. Тому і логічно, що Швеція зараз серед тих, хто підтримує Україну найбільше. Я щиро вдячний кожному з вас, кожній з вас за це. Сьогодні рівно місяць найстрашнішому випробуванню, повномасштабній війні, яка була розв'язана Росією проти нашої держави. Такого чорного місяця Європа не знала ніколи з часів Другої світової війни, не бачила і таких руйнувань, і таких воєнних злочинів. Перелік убитих сягає вже тисяч, зруйновані десятки наших міст і громад. Російські війська не розрізняють цивільні і військові цілі, вони знищують усе. Спалюють житлові квартали і будинки, підривають лікарні, навіть обстрілюють дитячі садочки з реактивною артилерією. Зруйновані сотні освітніх об'єктів і більше 200 шкіл. Російські війська бомбили університети. Уявіть собі, вони знищують будь-яку інфраструктуру, яка просто слугує життю. Склади з їжею, медикаментами, захопили дві атомні станції. Вчора поцілили вже удруге хімічне виробництво. Сьогодні застосували фосфорні бомби. Загинули і дорослі, і діти. Для чого такі дії Росії? Для чого такий терор проти нас? Це спроба підкорення цілого народу. Спроба зробити сусідню державу рабом. Пані та панове, шведські народи, сучасна Європа, яка стала нарешті мирною, будується на чітких принципах, а саме не може бути силового перегляду кордонів. І кожен народ має право самостійно обирати власне майбутнє, без диктатури, без примусу, без окупації. Завдяки цим двом принципам ми у Європі мали безпрецедентну еру співпраці, спокою, впевненості. Ми мали її, поки керівництво Росії не вирішило, що нібито може переміщуватись у часі, нібито може скасовувати 21 століття, нібито може діяти, як у старі часи тоталітарних ідеологій. Якщо б Україна не встояла, не змогла захиститись, то це означало би, що програло все. Все, що ми, живі, сучасні люди, цінуємо. Все, що ви цінуєте, все, що цінують будь-які вільні люди будь-якої держави. Це означало би, що всі сусіди Росії у небезпеці. Це означало би, що ви у небезпеці, бо тільки море відділяє вас від цієї агресивної політики цієї держави. А російські пропагандисти вже обговорюють в ефірах
державного телебачення Росії, як Росія окупує, зокрема, і ваш острів Готланд, і як буде утримувати його під своїм контролем десятиліттями, показують це росіянам на мапі, демонструють напрямки наступу. Ви запитаєте, з якою це метою? Кажуть, що для Росії буде вигідним розмістити на Готланді протиповітряну оборону і військову базу для прикриття захоплення держав Балтії. Росія пішла війною проти України, бо розраховує піти далі в Європу, розраховує знищити свободу далі в Європі. Це фундаментальний виклик для європейської системи безпеки. Погляньте, будь ласка, на те, що російські військові вже наробили у нашій державі. 8 років війни на Сході. Окупація Криму. Це репресії, катування людей, придушення будь-яких проявів свободи і різноманітності. Місяць повномасштабної війни, тотальна жорстокість, бомбардування мирних міст, таке ж страшне, як було в Сирії, викрадення дітей, примусове перевезення дітей і дорослих в Росію, зґвалтування в окупованих районах, масштабне мародерство російських військових. І зараз зруйновані десятки тисяч будинків, десятки тисяч квартир і вже майже 10 мільйонів переселенців, з них вже 3,5 мільйони на території Євросоюзу. Я принципово не хочу називати цих українців біженцями, бо я знаю, що вони повернуться в Україну одразу, як тільки Росія забереться з нашої землі, одразу, як тільки буде встановлений мир. Пані та панове, шведські народи, Швеція однією з перших прийшла нам на допомогу, я вам вдячен. Ваша підтримка, вона абсолютно щира, вона базується на цінностях, на нашій любові до свободи, на тому, що символізують наші синьо-жовті національні кольори. Увесь світ знає, чого прагне Швеція. Увесь світ побачив за цей місяць цієї ганебної війни, чого прагне Україна. Ми разом у нашій антивоєнній коаліції. І ми повинні зробити все, щоб Росія шукала мир. Швеція ухвалила історичне рішення надати Україні необхідну зброю. Ми вам вдячні за це, за вашу розсудливість, за вашу далекоглядність. Швеція підтримує політику санкцій, політику, без якої миру не буде. Тому що іншої мови, ніж ефективні санкції, в керівництві Росії не розуміють. Але щоб мир настав швидше, санкційні пакети проти Росії мають застосовуватись щотижнево. Жодного бареля російської нафти, жодного заходу російських судів у ваші порти, жодного європодатків ваших компаній в Росії. Їхня воєнна машина повинна залишитись без засобів для існування. Свідомі дії російських військ по знищенню цивільних людей в Україні, по руйнуванню наших мирних міст повинні отримати невідворотню і принципову реакцію від усіх європейських країн, від вільного світу. І це вже стало фірмовим почерком російських військ. Сирія, Україна, масові вбивства, зруйновані до каміння міста, фосфорні та інші заборонені боєприпаси. Щоб це не стало переможною стратегією, усі воєнні злочини повинні отримати покарання. Ті, хто віддав накази вбивати, і ті, хто вбивав, повинні пройти трибунал. Щоб жодна інша держава у світі не думала, ніби зможе безкарно вбивати людей. Ось так, просто так. Руйнувати вщент сусідні країни. Я впевнений, разом ми зможемо забезпечити настання миру і тому вже зараз ми маємо думати про відбудову, про відновлення України після цієї війни, а це буде. Я запрошую шведських архітекторів, шведські компанії, шведську державу, ваш народ взяти участь у цьому історичному проєкті. Україна була прекрасною, але тепер стане великою, бо такий у нас народ, великою Україною. Великим проєктом відновлення заради людей,
заради розвитку нашої країни та всієї Європи. Я запрошую вас продемонструвати світу, усім теперішнім та майбутнім поколінням, що війна не дає результату. Але мир дає результат і дає життя. Швеція – перша країна, якій ми це пропонуємо, цей проєкт. Ви можете взяти шефство над містом, будь-яким містом, регіоном чи галузю для їх відновлення. Впевнений, що ваше лідерство буде незамінним. Ваші технології, бізнес, ваша любов до життя, ваше вміння організувати простір в інтересах людей. Україна. Усі наші героїчні захисники, захисниці, усі наші громадяни, громадянки вже зробили надзвичайно багато для захисту наших спільних європейських цінностей, нашого спільного європейського дому. Ми воюємо не тільки за Україну, за безпеку Європи. І ми довели, що заслуговуємо бути повноправним членом Європейського Союзу. Рішення вже у розробці. Настав час ухвалювати. Вірю, що ви і у цьому підтримаєте нас. Дякую вам. Дякую Швеції. Слава Україні!